У Києві у ці хвилини також приходять люди до бельгійського посольства і також з квітами і словами співчуття. Там працює наш кореспондент Борис Сечалко. Борю, вітаю, ти там чатуєш уже не першу годину, то як багато людей прийшло? Добрий вечір, Таню. Насправді, по обіді біля посольства приспустили прапори Бельгії, прапор Євросоюзу. Протягом дня сюди прийшло кілька сотень людей, принесло кілька десятків квітів. Формально акція пам'яті тут розпочалася о 18 годині вечора. Втім, насправді, люди сюди приходили і в день, тому що досить багато киян не знали про акцію, але просто не могли не прийти і не принести квіти. Нас підтримували, коли в нас Майдан був, і ми повинні також підтримувати. Це була моя лична ініціатива, просто прийти сюди в знак уваження, ну, навіть не в знак, а в знак скорби. Я не знав, що буде відбуватися така акція, я просто хотів прийти, щоб віддати шану людям, які сьогодні загинули. Де б вони знаходились, люди будуть відчувати те, що підтримка разом з ними. Вже як стемніло, до посольства прийшли представники цивільного корпусу Азова. Власне, ініціатива організувати акцію була саме їхня. Біля посольства вони запалили свічки і принесли сюди квіти. У тероризму нету ні нації, ні границь, ні країни, ні названня. Тероризм – це найбезчесний, найпаршивий спосіб ведення війни, коли ти не бачиш свого ворога в лицо, коли він вбиває зі спини. Кому, как не украинцам, это известно. Надеюсь, европейцам дойдет наша поддержка. Мы знаем, как важна поддержка других стран. Незважаючи на досить пізню годину, сюди і досі приходять кияни. Таню? Дякую. Борис Сечалко з-під бельгійського посольства в Києві.